Фітнес-тренерка Вероніка Заярська розповідає, до Тернополя з Миколаєва переїхала у травні 2 роки тому. Я взяла з собою тільки сумку з такими з легкими речима, бо я думала, що їду на 2 тижні. Чи на 2 місяці. Чоловік Вероніки добровольцем пішов на фронт. Був поранений, але повернувся служити. Єдині два бажання, які я зараз маю, це коли закінчиться війна і щоб мого чоловіка демобілізували. Бо стан його здоров'я погіршується з кожним днем. За освітою вона – інженерка суднобудування. Каже, займатися спортом почала через проблеми зі здоров'ям. Я відчувала біль в колінах, у мене була задишка. На той момент я жила на 5-му поверсі, і коли я піднімалась сходами, відчувалось, ніби мені на 25 років. На той момент, у 2015 році, мені було 25 років. А таке відчуття, ніби мені років 40, я палю, хоча я не палю. Вероніка розповідає, завдяки спорту поліпшила свій стан здоров'я. А першою, кого почала тренувати, була її мама. Заняття спортом допомогли їй одужати після інсульту. На той момент я ще не була тренером. Вона мала надмірну вагу. При зрості 1,56 м, 95 кілограмів. Лікар одразу сказала, їй 49 років було на той момент, коли вона отримала, стався інсульт. Вона стоїть на шляху, чи жити, чи погіршувати свій стан здоров'я. Мені довелося їй донести цю цінність, наскільки важливо мати здорове тіло, навіть якщо вже вік йде на плюс. Ось, і вона за півроку скинула 25 кілограмів. Далі Вероніка пройшла навчання і тепер працює фітнес-тренеркою. З початком повномасштабної війни почала проводити заняття онлайн. Перші дні війни, коли дівчата казали, у нас артобстріл, і ми таскаємо мішки з піском. І ми настільки вдячні тобі, що ми зараз несемо оцей пісок, і ми можемо це нести. Бо фізичне навантаження нам допомагає бути сильними, мужніми і витривалими. Вероніка розповідає, через війну живе у постійному стресі, проте намагається мотивувати себе та інших. Вона тренує дівчат та жінок різного віку з України та онлайн із 5 країн світу. Займається з ними фітнесом та пілатесом. Фітнес-тренерка розробила власну методику тренувань. Фітнес допомагає мені, дівчатам, вивільнити негативні, агресивні емоції. А завдяки пілатесу я долаю тривожність. Тобто я починаю замедлюватись, я починаю дихати. Дихання дуже активно допомагає заспокоїтися. Я продовжую займатися будь-де, в будь-яких обставинах, при будь-яких умовах. Завдяки моєму активному способу життя я живу, я насолоджуюсь, я радію, я ще можу давати людям енергію, можу давати людям натхнення, можу давати людям силу, витривалість, я можу давати людям надію якусь на майбутнє. Тернополянка Ольга Домчук каже, займається у групі Вероніки півроку. Буває таке, що на роботі просто нерви зашкалюють, стрес, втома. Коли приходиш на тренування до Вероніки, настрій одразу стає значно кращий. Вона як тренер піднімає настрій, мотивує, допомагає, навчає чогось нового і розказує дуже багато корисного. Через війну українці перебувають у перманентному стресі, каже старша психологиня головного управління Нацполіції області Алла Круть. Щоб заспокоїтися під час екстремальних ситуацій, психологиня радить застосовувати техніку 4 стихії. Перше – це повітря, тобто дихання. Тому варто спочатку видихнути. Видихнути, і дуже є хороша методика, це техніка квадрату. Я думаю, багато хто її знає. Це ми вдихаємо, затримуємо дихання, видихаємо, затримуємо дихання. Також під час стресу організм дуже зневоднюється. І брак води. Елементарно просто пити воду. Просто маленькими ковтками пити воду. Наступна – це земля, це тіло. Це елементарне просто відчути, вернутися в власні кордони тіла. Можна просто походити, можна пострибати, можна постукати себе. Часом цього достатньо для того, щоб відчути себе в тілі. І ще увага. Тобто стихія вогонь – це вернути свою увагу, уяву в то місце, де ви знаходитесь. Просто попросити людину там повернути голову направо, назвати предмети, які бачиш, наліво назвати предмети, які бачиш. Щоб зберегти психологічне здоров'я під час війни, жінка радить дозовано читати новини та не забувати про відпочинок та сон. Важливе також оточення, яке зможе підтримати, каже Алла Круть. Знаєте, інколи треба просто спілкування, просто елементарне спілкування і розмову з людиною для того, щоб
людину усвідомлювала, що вона важлива і що те, що вона робила, важливо. Лілія Лобру, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.